Ми займаємося медичною евакуацією поранених з передової. От, і доставкою їх в медичні заклади, найближчі, які є. Найбільше це зупинка критичних кровотеч, надання допомоги першої лікарської. І надалі вже наступний пункт – це стаціонар. Поранені є, є важко поранені, є легко поранені, але з усіма справляються. Бувають дні, коли там виїжджаємо до 5 разів на день. Бувають дні, що взагалі не виїжджаємо. І це гарні дні. У вільний час займаємося от маскуванням, самозакопуванням, тому що людей снаряди не вибирають, хто там лікар, не лікар, тому треба от закопуватися в землю. Найкраща зброя і найкращий захист – це лопата на даній війні. Артилерист, вже такий куметний випадок, залетів осколок в дупу. Ну, добре, не так скажу, в дупу то не дуже гарно. В сідницю. В сідницю, та, і ми його везли сідницями вперед, бо він так уже ліг. Кажу, як справжнього артилериста. От сідницями дуло вперед. От, ну, там було легке поранення. Такий хеппі-енд. І з хеппі-ендом, що ще є важкі поранення, коли там у людини вражені всі 4 кінцівки, інтенсивна терапія геморагічного шоку, і людина доставлена в свідомості в реанімацію, хоча здавалося, що він вже не живий. А так нормально. Моє бажання лється аж за край. На війні з перших днів рішення самостійне. А війна ж не почалася там 24-го, вчора чи сьогодні. Вона почалася 8 років тому, а якщо брати наші загальні історичні тенденції, то вона розпочалася 91-го року. Просто це зараз іде формування нашої нації, держави. І тому, будучи людиною, яка вже народилася в незалежній Україні, виросла тут, то це мій дім. Розкажіть, будь ласка, навіщо медику автомат потрібен? Життя бентежне. Тобто, оскільки та сторона не зважає на хто ти є, і головна мета вбити або взяти в полон і там вбити. Тому автомат нам потрібен, як і всім. Поміж тим війною головне знайти для себе якісь заняття. Одне, два, три, п'ять, десять. Чим більше, тим краще. Що могло би відволікати від того, що відбувається? Бо реальна відсутність вихідних, якщо не відпочивати, то приводить до дуже печальних наслідків. Тому знайти для себе якісь заняття різноманітні. Від ігор до в мобільному до, ну, я не знаю, як шопінг. Та війна, яка зараз відбувається, повномасштабна у порівнянні з тим, що було з 14-го і до 24-го числа. В чому різниця? По-перше, це то була війна всього проти всього. Ну, мається на увазі стрілкова війна, артилерія в меншій степені навіть. А зараз війна, по суті, артилерії. Тобто, ну, стрілкові бої майже не відбуваються, кульові поранень фактично нема. А от осколки виски, скільки завгодно. І другий момент. На початку у нас не було нічого, не тепликів, не нічників. Були тільки очі і автомати. А зараз уже трохи побільше всяких таких штук. І це набагато простіше, в принципі, ніж то, що було в 14-му. Так, насиченість зараз набагато більша, але, ну, як можливості для ведення цієї війни зараз значно ярше. До війни чим займався? Художник. Художник? Як так вийшло, що художник і на війні? А війна почалася? Ну, скажімо так, якщо 300 років в цій війні, то, понятно, почалася вона задовго до народження, але просто, ну, то, що 14-го року пішло після Майдану, то пішло. З того, як Крим був захоплений, і все, і на тому діло, і, ну, з того діло і почалося. То, що треба було край боронити та й не зважати.
Почалося то воно, власне, з Майдану, тому а тоді була боротьба за незалежність, почалася за великим рахунком наше це визвольні змагання. Тому як воно було на Майдані, до чого ми прагнули, до того продовжуємо прагнути. Тобто незалежність, відкрити світу, можливість бачити той світ, як він є, а не знову ж таки не нав'язаний чимось якось. Хто що хоче, то і бачить.